Добрий вечір. Це новини. Говоримо про події, якими почався новий тиждень. Я Ольга Бондарчук. Потужний вітер, густий сніг та ожеледиця. Негода наробила лиха на заході країни. Знеструмлено майже 400 населених пунктів. Стихія зачепила кілька центральних регіонів – Полтавщину, Київщину та Вінниччину. Найбільше дісталося Івано-Франківській і Чернівецькій областям. Дивіться самі. В Івано-Франківській області через негоду постраждав 8-річний хлопчик. Це сталося у селі Текуче. На дитину впало дерево, котре росло прямісінько на подвір'ї. Хлопчину госпіталізували до обласної дитячої лікарні. У нього численні переломи кісток тазу та травматичний шок. Батьки змогли розпиляти той стовбур, бо він був звичайно важкий, непідйомний, і витягнути з нього дитину. Доправили в центральну районну лікарню. Стан дитини був важкий, такий, що вимагав лікування в спеціалізованій дитячій лікарні. Хлопчик зараз вже стабільний по всіх показниках. Сильний вітер повністю знеструмив 14 населених пунктів області, ще 28 частково. Зламане гілля пошкодило кілька автомобілів, а в гірських районах випав сніг. Подекуди його покрив сягає 10 сантиметрів, на перевалах працюють грейдери. Засніжило і на Львівщині. На трасі Київ-Чоп неподалік міста Сколи через сніг на дорозі одразу стало слизько. Приїжджу частину комунальники посипають соляною сумішю. Поліція просить водіїв бути обережними, дотримуватися безпечної дистанції та не перевищувати дозволеної швидкості руху. А от у Львові негода встигла наробити лихе. Сильний вітер, швидкість якого подекуди сягала 35 метрів за годину, повалив півдесятка дерев. Пошкоджено припарковані поруч автомобілі. Закликаємо водіїв бути уважними, оскільки повітряна погода збережеться, і не ставте автомобілі під деревами, під рекламними щитами, оскільки пориви вітру можуть зірвати як гілки, вони можуть пошкодити ваш транспортний засіб. У Чернівецькій області сильний вітер ламав гілля та викорчовував дерева. На вулиці Садові дерево впало на автомобіль таксі. Машина понівечена, водій дістав травми. Очевидці розповіли, 40-річного чоловіка швидка відвезла в реанімацію. Та пізніше виявилося, що травми несерйозні, його оглянули та відпустили додому. Скарги були на головний біль, біль в місцях забої, біль в грудному відділі хребта. Був ясний свідомості. При огляді патології з боку нервової системи черепних нервів не виявлено. Станом на сьогоднішній ранок лише в Чернівцях без електропостачання залишалось одразу кілька районів. В основному це приватний сектор. Уламками гілок пошкоджено світлофори. На кількох будівлях вітер позносив покрівлі. Чотири покрівлі сильно пошкоджені. Маса таких дрібних пошкоджень, дуже багато обломано гілля по місту, сміття розкидано, відповідно, зараз комунальники прибирають. Проблема така теж серйозна – це з освітленням. Через ураганний вітер в місцевому аеропорту не зміг приземлитися літак Київ-Чернівці. Пасажири змушені були повертатися до столиці. Тим часом синоптики прогнозують, вітряна погода поступово принесе з собою мокрий сніг та хуртовини. В гірських районах існує загроза утворення селей. Ольга Паламарюк, Галина Якушко, Ігор Ріга, Юрій Голубін, Казінові Автонас, новини телеканал Інтер. Усе це відлуння потужного циклону Гервард, що вирує у Центральній Європі, кажуть синоптики. У багатьох країнах серйозні збитки і навіть є людські жертви. Вже відомо про 7 загиблих. Гервард похазяйнував у Чехії та Польщі і вже встиг накоїти лиха в Німеччині. Ось репортаж. Потрощені будинки, автівки, дерева, вулиці завалені гіллям та сміттям. Так минула доба у Польщі. Пожежні бригади зафіксували майже 8 тисяч звернень про допомогу по всій країні. Принаймні двоє людей загинули через падіння дерев під час циклону, який у Польщі назвали Гжегош. Понад 1000 будівель пошкоджені, 850 з них – житлові. Тисячі будинків у Польщі та сусідній Чехії лишаються знеструмленими. Негода застала людей зненацька. Ніхто не очікував, що дощова осіння погода принесе такий потужний ураган. Я снідала, за вікном був сильний вітер. Бачу, пролітає відерце. Вийшла його забрати, щоб вітер не жбурнув ним в автівку. І тут усе почало рушитися, ламався будинок. Я не знала, що мені робити. Найкраща ситуація і в Німеччині. Через негоду у Гамбурзі та Берліні місцева влада запровадила надзвичайний стан. Швидкість вітру сягала 125 кілометрів на годину. Ураган Гервард приніс в країну справжній транспортний колапс. Скасовані сотні рейсів на залізниці. Рятувальні служби
розчищають дороги, завалені деревами та гіллям, і просять людей без потреби не залишати домівок. Є проблеми із авіасполученням. Через потужний вітер у аеропорту Зальцбурга ледь не розбився пасажирський літак. Шквальні пориви вітру не дозволили йому приземлитися з першого разу. Через сильні дощі підтоплені також багато будинків та підземних парковок. Зокрема, у Гамбурзі через наднормові опади з берегів вийшла Ельба і затопила відомий рибний ринок. Людмила Панасюк, новини, телеканал Інтер. І до подій на сході України. Ситуація на фронті лишається напруженою, кажуть у штабі. За добу 15 ворожих обстрілів. Більшість із них на Донецькому напрямку. В районі Авдіївки під час гранатометного обстрілу бойовиків поранено нашого бійця. Також російські найманці вели вогонь по Зайцевому, Пісках, Кам'янці і поновили атаки на Бахмутському напрямку, поблизу Світлодарська і Луганського. На Приморському найбільш гарячою точкою була Мар'їнка. Також у штабі традиційно відзвітували про втрати ворога за минулий тиждень. 12 загиблих і 24 поранених бойовики. У штабі також повідомили про нову порцію важкого озброєння, яку доправив на Донбас черговий російський конвой тилового забезпечення бойовиків. Військові на передовій підтверджують, ворог не тільки збільшує калібр, а й нарощує інтенсивність вогню. Почастішали обстріли у світлу пору доби і нічні вилазки штурмових груп. Про тактику російських найманців останніх днів розповість Ірина Баглай. Вона зараз на північно-західних околицях Донецька. Построїли новий дот прямо напроти нас. І питаються нас немножко відсюди видавитися тих позицій. Зі стрілецької зброї з цієї вогневої точки бойовики обстрілювали українські позиції армійців і напередодні, посеред дня. Спочатку мелка стрілкотня, потім більш тяжко включається, і під кінець вже беха, міномети починають нас позиції наші обрабатувати. Ну, розсіюють, звісно, по позиціям. Віднедавна бойовики не лише змінили час обстрілів, ніч на день, а й калібри. Противник став вестися по агресивній. Гораздо чаще заводить тяжелую технику типа БМП. Часто ведет огонь из минометов, атапки и тому подобное. 82-е мины редко прилетают 120-е. Дуже часто зараз і в день, там, з 2, з 3 години, 12 години, ну, воно вже хаотичний порядок має. У них були навчання 14 вересня. Ну, звідтоді вже, ну, якби вони почали так і в день кошмарити, так нормально для них це. Чи обмежень ніяких немає, щось таке. Противник не змінився. Командир каже, за тактикою ведення вогню на околицях Донецька і у захопленому селі неподалік Пісків стоять ті ж самі так звані російські відпускники. Стріляють достатньо кучно, точно і з нормальним темпом огня. Є определенний професіоналізм в діях регулярщиків. Там завжди працюють по тактиці, перейнятої з Совєтської армії Росії. Типа темп огня техніки тяжелої, мінімум стрілкового, максимум крупного калібру і техніки. Напередодні вогнем у відповідь нашим захисникам вдалося погасити атаку ворога. До ранку на західних околицях Донецька тиша. У такі години затишя, як зараз, по обидва боки лінії фронту ведуться інженерні роботи. Українські військові відновлюють свої зрішечені укріплення, а бойовики риють траншеї екскаваторами вглиб до Донецька. В сам город роють хороший такий соединительный куб, предположительно, по нём может проехать даже танк, ширина там капитальная. И работают они постоянно. Але найбільше дістається від ворога українським оборонцям на Авдіївській промзоні. Туди бойовики цілять із важкої артилерії. Вони виїжджають з нашої сторони, ми їх, звісно, не бачимо, тільки слышим. Ну, з нашого направлення. І лупашуть туди так хорошо, отчетливо, с аушками, блин, так капітально, по полчаса, по часу. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Євген Малярчук. Новини, телеканал Інтер із Донецької області. Сполучені Штати розпочинають глобальний грім. Про старт масштабних навчань ядерних сил йдеться на сайті стратегічного командування США. Влаштовують їх щороку, але зараз, на тлі загострення в районі Корейського півострова, до глобального грому особлива увага. Серед цьогорічних завдань – стратегічне стримування супротивника і протиракетна оборона. Військові також перевірять роботу систем завдавання глобального удару, спостереження та розвідки.
Нещодавню хвилю кібератак, від яких постраждали понад 30 країн, влаштували хакери з Росії. Такого висновку дійшли журналісти шведського телеканалу SVT. Йдеться про понад 1,5 мільйона електронних листів у вигляді повідомлень від шведської телекомунікаційної компанії Telia і поштового оператора PostNord. Коли користувач відкривав лист і переходив за посиланням, комп'ютер блокувався. А за те, щоб його розблокувати, здирники вимагали викуп. Сума не надто велика – 400-600 євро. Тож багато користувачів швидко її сплачували. Шведські журналісти отримали доступ до листування кіберзлочинців, що велося російською мовою. За їхніми даними, групою хакерів керували із Санкт-Петербурга. І про інші події дивіться далі в нашому огляді. Флешку із секретною інформацією про британський аеропорт Гітроу знайшов лондонець у парку. Це підтвердили у прес-службі литовища. На носії було 2,5 гігабайти інформації про маршрути евакуації, розміщення прихованих камер та типи ідентифікації, необхідні для доступу до систем. На пристрій записали навіть заходи безпеки під час присутності в аеропорту королеви Єлизавети. Як флешка опинилася на вулиці, поки що невідомо. Щоб це з'ясувати, керівники Гітроу розпочали внутрішнє розслідування. Після інциденту працівники аеропорту пообіцяли ретельно перевірити плани безпеки литовища. Щонайменше 1000 людей полишили свої домівки через пожежі на північному заході Італії. Серед евакуйованих понад 200 мешканців будинку для людей похилого віку. Вогонь охопив 150 тисяч гектарів насаджень у Ломбардії та П'ємонті. У зонах ризику заблокували дороги. Рятувальники борються із полум'ям уже тиждень. На допомогу місцевим жителям Греція та Хорватія відправили спеціальні літаки для гасіння вогню. Головною причиною займання вважають надзвичайну посуху. Двоє людей загинули, ще одного поранено внаслідок стрілянини на стадіоні в мексиканському місті Чільпансінго. Під час аматорського матчу група озброєних чоловіків відкрила вогонь по глядачах. Особи атакувальників та причини нападу поки що не встановили. Штат Гуереро, в якому стався інцидент, вважають одним із найнебезпечніших у Мексиці через розгул злочинності, пов'язаної із наркоторгівлею. В американському місті Остін чоловік у костюмі Санта-Клауса розстріляв геловінську вечірку. Троє людей поранені, двоє із них у критичному стані. Нападник утік, але його затримали в іншій частині міста. Виявилося, чоловіка запросили на домашнє святкування з нагоди відьомської ночі. Зі своїми жертвами він був знайомий. Про причини нападу поліція поки що не повідомляє. Наступний транш від Міжнародного валютного фонду для України становитиме 1,9 мільярда доларів. Про це повідомляє офіційний сайт Міжнародного рейтингового агентства Fitch. Національний банк України очікує його надходження у першому кварталі наступного року. Та подальші виплати від МВФ і інших міжнародних партнерів залежатимуть від впровадження реформ в Україні, насамперед земельної. Найголовніша умова – боротьба з корупцією, йдеться у повідомленні. Київ не купує російський газ ось уже понад 700 днів. Про це повідомляє Інтерфакс з посиланням на Укртрансгаз. Мовляв, Україна закуповує блакитне паливо виключно у західних сусідів – Словаччини, Угорщини та Польщі. Запаси у вітчизняних підземних сховищах становлять майже 17 мільярдів кубометрів. Тим часом «Газпром» і далі не виконує умови контракту щодо забезпечення тиску в українській газотранспортній системі. І це підриває стабільний транзит енергоносіїв до країн Євросоюзу. Шестеро людей постраждали в ДТП у Київській області. Сьогодні вранці у селі Лютіж Вишгородського району не розминулися дві маршрутки з пасажирами. Мікроавтобус «Мерседес» закрутило на слизькій дорозі і винесло на зустрічну смугу. У цей момент на повній швидкості в нього влетів автобус «Богдан». П'ятьох пасажирів і водія «Богдана» доправили до лікарні. Водій «Мерседеса», як повідомив портал «Київ оперативний», з місця аварії втік. Зараз його розшукують. У Харкові обрали запобіжний захід для Андрія Полтавця. 9 років тому він виїхав на зупинку трамваї і збив на смерть 6 людей. Полтавця засудили до 10 років тюрми. Відсидівши 7,5, Полтавець вийшов умовно-достроково. І, незважаючи на заборону, знову сів за кермо. Більше того, був нетверезим і порушував правила. Патрульні його затримали. Тепер Полтавцю загрожує ще 3 роки ув'язнення. Як запобіжний захід, прокуратура вимагала для нього цілодобового арешту. Але суд вирішив, що Андрій Полтавець залишиться на свободі під особисте зобов'язання і буде носити електронний браслет.
Ця людина відсиділа 7 років за смертельне ДТП. І не маючи жодних прав, можливостей і підстав сідати за кермо, знову сіла за кермо і ще й у стані алкогольного сп'яніння. Получилось, як получилось. Я не можу відповісти. Коли вже мене поліція зупинила, тоді вже, як говориться, і зрозумів, що відбувалося. Вважаєте, що ви мали моральне право сидіти за руль автомобіля? І законне право? Я не заперечую, я винуват. Поліклініка у приміщенні пральні, 7 кабінетів на 20 медиків. Своєї черги до них чекають стоячи, а вбиральні взагалі немає. Це Хмельницька обласна дитяча лікарня. Та попри все, і лікарі, і пацієнти тут вірять у зміни і чекають на них. Чи діждуться і коли, дізнавалися наші кореспонденти. Колись тут була пральня, тепер поліклініка. Вона обслуговує дітей з усієї Хмельниччини. Семирічну Ангеліну привозять сюди щомісяця на консультацію до кардіохірурга. У дівчинки вроджена патологія серця. Вистояти довжелезну чергу у тісному задушливому коридорі, каже мама дитини, дуже тяжко. Годинами сидимо, чекаємо свої черги. Часом дуже не можемо навіть не дочекатися своєї черги. Вже мала не витримує. Піднімається тиск, починає голова боліти. Більшість пацієнтів чекає стоячи. Для стільців бракує місця. Ніде поставити й пеленальний столик. До того ж, у поліклініці немає гардероба та убиральні, а на 20 лікарів лише 7 кабінетів. В кожному кабінеті приймають, ведуть прийом зовсім різні за фахом спеціалісти. 3 ендокринолог, педіатр, ортопед. Ці діти приходять на прийом з батьками, то ви представляєте, що на прийомі в одному кабінеті 10-12 квадратних метрів може бути 12-14 людей. У стаціонарі теж тісно. Палати розраховані на 4 ліжка, та щоб розмістити усіх хворих, доставляють подекуди ще стільки ж. У нашій палаті 8 ліжок, 8 дітей, плюс 2 батьки. Ми часом лежимо із дітьми на одному ліжку. Ліжка прогинаються, багато дітей, скупчення народу в палатах, діти різні. Їм важко, одна дитина капризує, друга хоче вже спати. Ніде у лікарні прилаштувати і нове медичне обладнання. Геть усе на купі в невеличкій кімнаті. У відділенні інтенсивної терапії лише 5 місць. Згідно норм, на кожну дитину необхідно вдвічі більше площі, ніж ми на сьогоднішній день маємо. Настільки діти отримують, ну, як терапевтичну допомогу, а хірургії, лор-відділення, травматології, лікування немовлят теж ми не можемо забезпечити. Звести нові корпуси обласної дитячої лікарні планували ще 15 років тому. Та далі балачок не пішло. Кілька років тому про лікарню у владних кабінетах знову заговорили. Навіть виготовили проєктну документацію та підготували майданчик під будівництво. І знову все лишилося на папері. Цього року обласні депутати забракували проєкт і замовили інший. Фінансування на документацію ми заклали. Так, що проект буде оплачено з експертизою без проблем. Ми оптимізували варіант проекту, і з двох корпусів ми робимо один корпус, де будуть розміщені абсолютно всі відділення профільні. Скільки потрібно грошей на новий корпус і хто фінансуватиме будівництво, відповіді немає. Утім, чиновники обіцяють, приміщення побудують уже за 3 роки. Катерина Сривкова, Ольга Сергієва, Тарас Тарасов. Новини телеканал Інтер, Хмельницька область. Він відчуває хворобу на дотик і лікує у суцільній темряві. У Чернігові незрячий масажист ставить на ноги тих, хто вже й не мріяв самостійно ходити. На сеансі цілителя побувала Наталія Тягнирядну. Максим Негров не бачить від народження. Чоловік вже понад 30 років буквально ставить на ноги чернігівців. На масаж до нього шикуються черги. Хворобу Максим відчуває на дотик. Розповідає, що завдяки чутливості рук може сам діагностувати недугу. Щодня приймає по 1,5 десятка пацієнтів. Після інсультних болей багато у нас їх зараз стало. От. Травми всякі, коли паралізовані люди лежать. Масаж, він, в общем, собственно говоря, как он? Можна його как, ну, класифицировать как средство такое, как заменитель движения. Хлопця з дитинства возили по лікарях, намагались відновити зір, проте ніхто з медиків так і не зміг допомогти. Тоді Максим вирішив, що сам допомагатиме людям. Проте з вадою зору єдиною доступною медичною спеціальністю для нього була реабілітація. Ще у японців, у древніх, масажисти брали, в основному мальчиків. Незрячих. Вот. То есть, наверное, что-то есть, действительно, что приходится больше ориентироваться на тактильные ощущения.
Наталя 2 місяці не вставала з ліжка. Після інсульту їй довелось перенести операцію на головному мозку. Масаж Максима допоміг жінці знову стати на ноги. Тепер вона вже ходить та наново вчиться розмовляти. Дуже хорошо гімнастика допомагає, дуже. І масаж. Дуже. Ми дуже задоволені, що ми сюди потрапили. І хочемо, щоб люди не опускали рук. Найбільше пацієнтів Максима – це хворі після інсульту. Після цієї недуги люди часто втрачають здатність рухатись. У Чернігові щороку в інвалідному візку з постінсультним станом опиняються понад 40% пацієнтів, кажуть у цій лікарні. Для хворих фізіотерапія – найперші ліки. На одному рівні з медикаментозної терапії, хоча іноді навіть фізіотерапія може в якійсь степені замінити. Серед пацієнтів Максима є багато й бійців АТО. Масажист не лише здійснює для них фізичну реабілітацію, а й ділиться досвідом, що будь-які вади – то не перешкода на шляху до повноцінного життя. Ольга Теребинська, Наталія Тягнеря, Дмитро Дриганов. Новини, телеканал «Інтер», Чернігів. Подякувати за зцілення. До Києва з'їхалися тисячі паломників. У Святопокровському Голосіївському монастирі вшанували пам'ять матінки Аліпії. Щороку, 30 жовтня, віряни прямують сюди, щоб прикластися до мощей сподвижниці. До железні черги, попри холод і дощ, віряни готові подовгу мерзнути, щоб потрапити до усипальниці православної сподвижниці 20-го століття матінки Аліпії. Дітям багато допомагали, і зараз допомагає. Тому і до неї всі йдуть. На знак пошани люди приносять до усипальниці квіти. У руках папірці із проханнями. Щоб помолитися біля мощей, Віта проїхала пів України. З просьбою огромною. За свою сім'ю, за своїх дітей. За Україну. Матінка Аліпія народилася на початку 20-го століття і померла наприкінці 80-х. Пережила Другу світову і режим радянської влади. Церква була гонима, віра була унижена. Несмотря на такі гонення на святу віру, змогла угодити Богу, виконувати Його заповіді. Люди вірять, блаженна мала дар зцілення і передбачення. Нині церква хоче визнати Аліпію святою. Уже кілька років у Голосіївському монастирі збирають документи, які б засвідчили істинність чудес черниці. Ми збираємо ті свідчення, які зафіксовані. Якщо людина, наприклад, обратився до врача і не отримав зцілення, а після звернення до матушки отримав внезапне зцілення, і це доказано медицини. Такі історії монахи зібрали до книги про черницю. Видання побачить світ наприкінці цього року. Поліна Спасенко, Олексій Шматов. Новини, телеканал «Інтер». Революційний костюм, що може допоможе стати на ноги прикутим до інвалідного візка, створили вчені з Каліфорнії. Цей роботизований екзоскелет може врятувати тисячі пацієнтів із травмами хребта і навіть діток із ДЦП. Клінічні випробування минули успішно. Перші кроки зробив американський журналіст, який 20 років не міг ходити. Поки що максимальна швидкість пересування в цьому костюмі – 2 кілометри за годину, а заряду батареї вистачає на 4 години. Світ готується до найстрашнішого свята року – Геловіну. Європейці та американці прикрашають будинки, купують страхітливі костюми і потрошать гарбузи. Більше про це – далі в сюжеті. Гарбузи, зомбі і граф Дракула. Геловін став одним із найкомерційніших свят у світі. Чи не в кожній країні щороку проходять тисячі костюмованих вечірок. Аналітики вже підрахували, лише цього року британці витратять на святкування 320 мільйонів фунтів. У центрі Лондона торгують масками та чудернацькими вбраннями нечисті вже 170 років. Angels Dress – один з найбільших магазинів карнавальних костюмів у Британії. Продажі ростуть рік у рік, і власники цього бізнесу отримують колосальні прибутки. Містер Енді Ендрю працює менеджером уже 18 років. Костюми вигадують, що жахливіші, а люди в них все смішніші. І це добре насправді. Наші відвідувачі хочуть повеселитися, побожеволіти, аби просто бути красивими і стильними цього дня. А чому б ні? Для наших покупців та й усіх британців це нагода чудово провести час, оскільки зараз ситуація в країні трохи похмура, особливо в політиці. Радіють свято і наймолодші британці. Увечері напередодні Геловіну діти розгулюють вулицями у маскарадних костюмах, стукають у двері будинків родичів і сусідів.
А тоді вимагають грошей або ласощів за те, щоб нечиста сила покинула будинок. А дорослі ставлять біля будинків гарбузи і ріпи, щоб відлякати злих духів. З небаченим розмахом цей день відзначають у Сполучених Штатах. З нагоди свята американський президент Дональд Трамп запросив до Білого Дому дітей-журналістів. Тож до президента завітали Дарт Вейдер із «Зоряних воєн», жінка-кішка, принцеси і чарівниці. Трамп разом з прес-секретарем адміністрації Сарою Сандерс роздав малюкам солодощі. Лишенька, який страхітливий наряд. Ти хто? Повірити не можу, що в журналістів виходять такі прекрасні діти. Геловін відзначатимуть уже завтра, 31 жовтня. Тож як для дітей, так і для дорослих це привід розважитися і забути про всі проблеми. Анастасія Пшенична, новини, телеканал Інтер. Ну, а я пропоную почати відпочивати вже зараз, адже робочий день добігає кінця. Тож приємного вам вечора і до завтра.